Настали вафлі вижимному підшипнику і скоріше всього, що і диску щеплення. Слухайте звук. Вижатий підшипник. Це рух в пробці. Да, скоріше всього, що і диску торба. Машина дуже важко рушає. Відпускає дуже плавно і тим не менше дуже сильно гудить. Понажимаю щеплення. Відпустити. Нажав. Вже навіть на холостих на нейтралці гудить. Це якщо рушати. Поїзди тиждень і воно під третє степло трохи відійде. Але без гайки не. Та ми одному тримали.